Привіт, мої маленькі щебетунчики! Я робот Робік, великий знавець усіх електроприладів. А чи знаєте їх ви? Пропоную в гру пограти і що зайве відгадати. Це стіл. Це шапка. Виделка. Двері. Молодці, молодці, молодці. Ой, здається, я перегрівся. Допоможіть охолодитися. Подуйте на вентилятор. Вентилятор. Зробіть носиком глибокий вдих, через губки видих. Вдих, губки трубочкою, видих. Знову вдих, видих. Продовжуйте самостійно. Це я так радію, бо ви врятували мене. Дякую вам. Дякую, до нових зустрічей.